Доброго раночку, наші любі телеглядачі. Доброго ранку, Черкащина. Дім, кожного разу це вже так традиційно складається, що наш ефір починається нестандартно, цікаво, завдяки Дмитрові. Дім, тепер я вже точно можу сказати, що цього разу у тебе і це йога. Це вірно. Сьогоднішній ранок я вирішив почати з медитації. Прекрасно. Ти думаєш, мені також варто спробувати? Я думаю, що так. Добре, тоді я не буду так експериментувати, як ти, забиратися на стіл. Я просто сяду на стілець. Так, потрібно схрестити також руки, так? Як побажаєш. Ага, ну давай, командуй. Значить, тобі потрібно розслабитись, заплющити очі, зробити і очистити свої думки, зосередитися на відчуттях у своєму тілі і посміхнись. Відчуваєш, так, як ця посмішка починає повністю заповнювати все твоє тіло. Посміхнись усім присутнім у цій студії. Подумки, посміхнись усім нашим телеглядачам. Посміхнись усім людям на цій планеті. Відчуваєш, як вони посміхаються тобі у відповіді? Відчуваю. Тисяча посмішок. Мільйони. Мільйони. І зараз ти маєш відчути тепло. Угу. Слухай, ну класно взагалі. Така релаксація, знаєш, коли вже на якійсь грані, або хочеться з кимось там посперечатися, або просто от такий от релакс і все, і ваш ранок. І ти розумієш, що навколо світ, він посміхається тобі. І мені здається, що саме так починати свої раночки і треба, з гарного настрою. Так, ну я ще хочу тобі запропонувати, можливо, навіть не так спокійно, а бадьоро можна розпочати ранок, наприклад. Після медитації можна вже все, що завгодно. Так, друзі, тому пам'ятайте, у вас має бути перший етап медитація, а другий етап більш активний. Це ось, наприклад, східні танці, чому б і ні? Тож просто зараз для вас наші тренери покажуть вам, як саме потрібно танцювати і які рухи варто виконувати. Поїхали, танцюємо. Доброго ранку, шановні телеглядачі! Це рубрика «Східні танці» на телеканалі «Рось» і я її ведуча Оксана Галаган. Сьогодні ми будемо працювати над руками. Руки мають особливе значення саме в індійському танці, адже вони розповідають цілу історію. Наприклад, вправи, які показують такі відштовхування, говорять «Я не люблю тебе, не хочу бути з тобою». А вправи до серця говорять «Ти мені подобаєшся, мені з тобою комфортно». А якщо жінка хоче сказати «Дивись на мене, яка я гарна», вона показує біля очей. Будь-яке фізичне навантаження починається з розминки. Ми вже вивчили розминку на минулому занятті, тому ж сьогодні швиденько розімнемося і приступимо до основних вправ. Обертаємо голову в один бік, в інший. Гарно розімнемо руки, вперед руку, повністю лікоть вирівняний, потягнули пальчики на себе, вниз потягнули чотири пальчики і не забуваємо про великий. Інша рука. Потягнули пальчики, не забуваємо про великий, вгору та вниз. Потягнулися догори однією рукою, іншою. Грудну клітину в боки, в один, в інший. Стегна в один бік, в інший. Розминаємо коліна і стопу в чотири сторони. Назад, повен оберт. І пальчики. Інша нога в чотири сторони. Не забуваємо і назад, повен оберт і пальчики. Переходимо безпосередньо до вправ з руками. Піднімаємо руку, спочатку плече, потім лікоть і тільки потім кисть. Доводимо до голови, розвертаємо і спочатку плече, потім лікоть і впускається кисть. Піднімаємо вгору, вниз. Пробуємо так само з іншою рукою. Плече, лікоть, кисть. Аж до голови розвернули і опускається плече, лікоть, кисть. А тепер спробуємо обома руками. Одна рука піднімається аж догори.
Інша рука тепер піднімається, а перша опускається. По черзі. Тепер ускладнюємо завдання, над головою прокручуємо долоні. Опускаємо руки на рівні плечей і робимо хвильку на рівні плечей. Одна рука вгору, інша вниз. Плече, лікоть, кисть. Не забуваємо про це. Завершили. В кого заболіли ручки, помахайте ними. Це допоможе їм розслабитись. І ми переходимо до наступної вправи. Показали долоньки і до себе закручуємо. Поступово піднімаємо через сторони. Ще раз. Завершили. Можна помахати ручками, в кого втомилися. І показуємо нігтики. І закручуємо в протилежний бік. І ще раз повільно піднімаємося вгору. І опускаємо. Завершили. Тепер вправа, яка називається тополя. Тополя струнка, дивиться вгору, а листочки її хитає вітер. В один бік, в інший. В один, в інший. А тепер у неї листочки стали кучерявими. В природі таких дерев я не бачила, але в нас будуть. Завершили. Опускаємо ручки вниз. І тепер ми верба. В один бік, в інший. В один бік, в інший. І кучерява верба. Молодці. Завершили. Помахали ручками. Сьогодні ми вивчили вправи з руками. Ось такі красиві хвилі. А на наступному занятті ми вивчимо хвилі корпусом. Залишайтеся з нами на телеканалі «Рос».Доброго ранку, Черкащино, і я б сказав навіть танцювального і бадьорого ранку. Так, ми навтовлюємося говорити вам доброго про доброго раночку. Тож, зараз пропоную поговорити з тобою, Галючко, про дуже цікаву тему, і хочу, щоб ти трошечки погралася зі своєю уявою. Уяви собі, що ти знаходишся на безлюдному острові. Так, уявила. Так? Ти не знаєш, як ти туди потрапила. Ага, так, я не знаю. Не знаєш, як потрапила, і не знаєш, як звідти вибратись. Так, вже страшно. Вже страшно, так. Дивись, ти відчуваєш неймовірний голод. Що ти будеш робити? Ого, я така стою, як хижак, так? Так, так. І далі, стоп, як мені вибратися з цієї ситуації? Де мені знайти їжу? Я зараз тобі розповім, що можна з'їсти у екстремальній ситуації. Тож, про голод трішечки давайте поговоримо. А деякий час людина може існувати за рахунок запасів накопичених організмів, але не більше 2-3 тижнів, оскільки позбавлений харчування організм, відповідно, перебудовується і починає витрачати свої власні тканинні запаси. Аварійний запас продуктів може компенсувати тільки частину потреб організму, але наявність невеликої кількості їжі стає психологічним чинником для виживання. У людини зникає страх перед голодною смертю, і ти знаєш, голод він відчувається тільки перших 3-4 дні, а потім поступово почуття голоду відступає, покращується самопочуття і працездатність. Ось так. Дімно, слухай, ти мене загнав у таку ілюзію, що я до сих пір відчуваю себе не як Робінзон Крузо, а як Робінзона Крузо. От, і ти мені не сказав все ж таки, я ще до цих пір голодна, що мені можна їсти, Діма? Переходимо до самого цікавого, найцікавішого. Зараз ми з вами дізнаємося, що ж можна з'їсти в екстремальних ситуаціях. Ну, по-перше, в їжу можна вживати представників тваринного світу, зрозуміло. Все, що бігає, його можна наздогнати. Також можна піймати певних ракоподібних, можна жаб піймати, молюсків і навіть їсти пташині яйця. В жаби буває отруйна шкіра. Тому це дуже обов'язково знати, особливо у бородавчатої, тому перед приготуванням шкіру жаб необхідно знімати. І ні,
тут вже право виживання – або ти, або вона. От. Також можна їсти всі види ящерок, змій, і вже ж перед цим також треба знімати з них шкіру і гарненько приготувати на вогні. Кажуть, що змія навіть трошечки схожа на курку. Так кажуть про все м'ясо, яке їдять, мені здається, у фільмах, не тільки голівудських. Але зі зміями треба бути обережним. Треба спочатку переконатися, що вона вже не жива, і бажано відрубати їй голову для того, щоб не отруїтись. Тож, друзі, виживання така річ, і треба знати, з чого можна добути для себе дуже корисні такі от елементи. Це просто жах. Я думаю, що я стану вегетаріанкою тоді. Почекай, це ще не все. Це ще не все. Добивай мене. Всі птахи є їстівними. Тобто все, що бігає, повзає, літає. Також комахи, не забуваємо про них, вони багаті білками, вуглеводами та жирами. Личинки комах та жуків теж багаті на білки і вуглеводи. Шукати їх потрібно на деревах або десь під корою, або навіть у порохнявих пнях вони також є. Краще збирати живі та здорові личинки. Їсти їх можна як сирі, так і трохи варені, або навіть запечені, або присмажені. Споживаючи їх, потрібно пам'ятати, що в багатьох народів ця їжа вважається делікатесом. Прекрасно. Це всі твої поради, Дім? Тепер ти, якщо навіть десь знайдеш себе на безлюдному острові і не будеш знати, що робити, ти згадаєш мої поради і зразу подивишся на комах, на комарів зовсім під іншим кутом. Ти зрозумієш, що навколо тебе є величезна кількість їжі. Потрібно просто перелаштувати свій організм, свою психіку і почати їсти все те, що тебе оточує. Дім, дякую тобі за такі поради. Я точно знаю, що я не пропаду на безлюдному острові, але радую одне, що я зараз тут, у студії, і я думаю, що Андрій Крижанівський підкаже той рецепт, який я з'їм з милодуша, а не твоїх оцих личинок і інших мурашок. Делікатеси, Галю, делікатеси. Добре, друзі, переходимо тоді до нашої традиційної їжі і смачної, яку готує Андрій Крижанівський. Тож дивимося, що сьогодні він запропонує нам. Я пропоную для вас приготувати таку цікаву страву, яка має таку складну назву, яка звучить саме Аджаб Сандалі. Будемо використовувати три тих же самих баклажани, про які я кажу. Будемо використовувати десь штучки три солодкого болгарського перцю, також три помідори, цибулю. Будемо використовувати кілька зубків чеснику, безперечно зелень. Зелень, яка вам більше всього подобається. Мені подобається базилік в даному випадку. Якщо ви полюбляєте кінзу, безперечно, можна в великій кількості використовувати кінзу. Ну і крім цього, також зелень петрушки і зелень кропу. Оскільки ми будемо підсмажувати ці овочі, а потім тушкувати, то безперечно ми ще повинні будемо взяти олію, на якій ми будемо все це підсмажувати. Ну а для повноти смаку будемо використовувати спеції, тобто сіль та перець. У першу чергу ми будемо нарізувати помиті баклажани і нарізувати будемо їх досить такими крупними шматочками. Якщо баклажани ми порізали крупненькими кубиками, а цибуля – це наступний продукт, який ми також будемо підсмажувати, то цибулю ми повинні порізати соломкою. Для цього ми цибулю також ріжемо на четвертинки і нарізуємо такою товстенькою соломкою, для того, щоб вона, навіть можна сказати, це вже брусочки такі, для того, щоб цибуля гарно просмажилася і не була сухою. А смажити будемо разом з баклажанами. Помідори ми бланшируємо, тобто заливаємо окропом на пару хвилин буквально. Коли ми обдали окропом помідори, після цього ми їх можемо витягувати з окропу, робити такий хрестоподібний надріз і знімати шкірку. Перекладаємо одразу ж баклажани і додаємо до баклажанів цибулю. Їх будемо підсмажувати в першу чергу, а потім вже по черзі будемо додавати решту продуктів. Помідори ріжемо ось у такий спосіб. Тепер підготовлюємо перець. Після того, як ми його помили, ми видаляємо плодоніжку, видаляємо насіння.
Перець розрізуємо на 4 частинки. Також ріжемо ось такими крупненькими шматочками. Коли баклажани злегка підсмажилися, цибуля стала напівпрозорою. Тепер ми додаємо сюди підготовлені порізані помідори і також порізаний солодкий перець. І смажимо все це до напівготовності. Ви можете створити свою таку пряну ароматичну суміш. Я пропоную вам наступний варіант. Беремо пів чайної ложки кумину або зіри. Додаємо сюди пів чайної ложки коріандру. Додаємо пів чайної ложки уцхо або пажитник. Це переклад назви цієї приправки. І також додаємо десь пів чайної ложки суміші перців. Все це ми старанно будемо перемелювати до однорідного стану. І десь приблизно одну столову ложку, одну чайну ложку солі додамо до цих прянощів. Овочі, як ви бачите, вже гарненько протушкувалися. Помідори пустили сік, в якому тушкувалися ці овочі. Вони стали м'якенькими, при цьому ще вони зберігають форму. І в цей час ми додаємо часник. Чесник, коли пройде термічну обробку, він втратить свою гостроту, але надасть такого приємного аромату страві. І додаємо підготовлену пряну ароматичну суміш. Тепер ми все це перемішуємо і залишаємо ще хвилин на 5. Пам'ятайте, що зелень досить швидко втрачає свій колір при термічній обробці, тому ми або ж в останні хвилини приготування страви додаємо зелень, або ж ми цією зеленню посипаємо страву перед подаванням до столу. Фактично все в нас вже приготувалося. Ми додаємо зелень, ще раз все перемішаємо і виключаємо вогонь. Наступний момент у нас буде вже подавання, і при подаванні ми можемо ще трішки додати зелені, прикрасити готову страву зеленню. Подаємо цю страву як у холодному, так і в гарячому вигляді, тому що влітку, безперечно, вона буде більш смачною, якщо після приготування ми її залишимо в посуді, в якому приготували, вона охолоне, і потім ще можемо поставити у холодильник. Тобто ситуація, як із учорашнім борщем. Якщо ми його приготували вчора, то на наступний день він настоїться набагато краще і буде ще більш смачнішим і соковитішим. Ну ось і все. Така легка і смачна страва була сьогодні в нашій програмі. Я вам бажаю смачного. До зустрічі! Добрий ранок, шановні телеглядачі. Ми вітаємо сьогодні вас в нашій студії. І сьогодні програма вже стартувала. Доброго ранку, Черкащина. Ми вам кажемо сміливо, бадьоро і вже ж готові продовжувати далі насичувати вас цікавою інформацією. Хочемо вам сказати про те, що сьогодні вівторок, 17 жовтня, і ми з Дімою традиційно занурюємося у історію, прагнемо дізнатися, що ж відзначають саме цього дня. Так, тому хотілося б нагадати усім вам, що 17 жовтня – це Міжнародний день боротьби з бідністю. Спочатку цей день було означено як Всесвітній день боротьби за подолання крайньої бідності, але відзначали його неурядові організації світу з ініціативи Міжнародного руху за надання допомоги групам населення, що бідують четвертий світ. У 1992 році Генеральна асамблея ООН підтримала цю ініціативу і оголосила цей день Міжнародним день боротьби з ліквідацією бідністю. Бідність – це не вада, але це єдине, що можна сказати на її користь. Ось так от є така от цікава фраза. Тож, сьогодні такий день. Я думаю, просто бідність, із неї можна вийти, так? На якомусь певному моменті ти можеш себе вважати бідним, а вже через день, через два або через місяць ти прощаєшся із цим статусом. Або ти можеш бути безмежно багатим. А потім? А потім бідним.
Так, ось таке життя, воно якесь не постійне, а мінливе. Ну, ми продовжуємо далі. Я вам хочу сказати, що 17 жовтня в 1888 році вийшов перший примірник журналу National Geographic, офіційне видання Національного географічного товариства США. А через нестачу матеріалів спочатку друкувався цей журнал нерегулярно і лише згодом почав виходити щомісяця. А з другої половини 20-го сторіччя став всесвітньо знаменитим завдяки своїм таким фотоесе про екзотичні країни і, звісно ж, про людей. Так, ми бачили ці гарні, чудові кадри National Geographic. Вони насправді захоплюють, особливо це кадри дикої природи. Особисто вони мене дуже захоплюють. Я готовий годинами передивлятись, просто наскільки якісні фотографії, наскільки вони, знаєш, тебе повністю насичують атмосферою. Угу. Дуже круто. Також, друзі, сьогодні свій день народження святкує Маршал Брюс Матерс. Ти знаєш, хто це? Ні, розповідай. Це всім відомий реп-виконавець Емінем. Він прийшов в це життя з самого низу, з самої бідності. І завдяки незламному характеру і своєму таланту зміг досягти успіху. Він названий одним із найбільш відомих і великих музикантів всіх часів багатьма журналами, включає навіть Rolling Stone, який розмістив Емінема під 83-м номером у списку 100 найбільших артистів. Слухай, ну якраз приклад того, як із бідного став достатньо відомим і багатим. Потрібно працювати над собою, постійно покращувати свої якості, мати перед собою мету і рухатись в її напрямку. Так, ну це ще не всі події, які відбулися цього дня в історії. Більше про 17 жовтня знає наш хронограф. Сімнадцятого жовтня – Міжнародний день боротьби за ліквідацію злиднів. У далекому 1287 році більше 100 000 чоловік вийшли на вулиці в Парижі, аби заявити, що убогість є порушенням прав людини, і підтвердили необхідність спільними зусиллями домагатися дотримання цих прав. Відповідні заяви накреслені на пам'ятному камені, який був відкритий в той день. Вважається, що у ці жовтневі дні у 1113 році було закінчено спорудження Михайлівського золотоверхого собору у Києві. А у 1659 році гетьман Юрій Хмельницький, син Богдана Хмельницького, підписав із Москвою Переяслівські статті, які обмежували права України. Рік 1831. Майкл Фарадей провів перше успішне випробування електричного динамо, відкривши електромагнітну індукцію. У 1854-му у рамках Кримської війни англо-французькі війська почали обстріл всієї оборонної лінії російської армії в Севастополі. Флот союзників підійшов до Севастопольської бухти і бомбардував берегові батареї, прагнучи проникнути у бухту. Рік 1855. Англієць Генрі Бессемер запатентував свій процес приготування сталі. 1888 рік. Вийшов перший примірник журналу National Geographic, офіційного видання Національного географічного товариства Сполучених Штатів Америки. З другої половини 20-го століття він став всесвітньо знаменитим завдяки своїм фотоесе про екзотичні країни та людей. 17 жовтня 1902 рік. У Детройті випущено перший автомобіль марки Cadillac відділенням концерну General Motors. У 27-му році у Києві почався другий Всеукраїнський собор УАПЦ, який відновив на певний час автокефалію. Митрополитом церкви під загрозою арешту і заслання учасників собору було переобрано Василя Лепківського. У 38-му році вступив у дію указ Президії Верховної Ради СРСР про заснування медалей за відвагу та бойові заслуги. 17 жовтня 1967 рік. У Великій Британії опубліковано акт про аборти, який поклав початок легалізації у Західній Європі штучного припинення вагітності. У 89-му році цього жовтневого дня у Києві відкрився перший всесоюзний фестиваль анімаційних фільмів «Крок». 2006 рік. Кількість населення Сполучених Штатів Америки сягнула 300 мільйонів. У 2014-му у Миколаєві кілька сотень мітингувальників із атрибутикою опозиційного блоку зібралися біля входу будівлі облради. Згодом туди прибув і депутат Нестор Шуфрич, якого проукраїнські активісти закидали яйцями, скандуючи «Геть з Миколаєва».
17 жовтня народилися. У 1814 році Яків Головацький – український галицький лінгвіст, етнограф, фольклорист, поет, священник та педагог. Співзасновник об'єднання «Руська трійця», співавтор збірника «Русалка Дністровая». У 1911 році Михайло Друян – кінооператор-мультиплікатор. Серед його найвідоміших робіт – «Малюк і Карлсон», «Вінні-Пух», «Жив-був пес», «Червоненька квіточка», «Золота антилопа», «Незвичайний матч». У 1918 році Ріта Хейворт – американська акторка та танцівниця, секс-символ 50-х років. Знімалася у стрічках «Дівчина з обкладинки», «Леді з Шанхая», «Тільки в Англії в'є крила», «Кров і пісок». У 35-му році Олександр Пономарів – український філолог та педагог, громадський діяч, професор Київського національного університету, заступник голови Товариства просвіта імені Тараса Шевченка та автор етимологічного словника української мови, а ще словника античної міфології, новогрецького українського словника. 17 жовтня 36-го року на світ з'явився український письменник, політичний та громадський діяч Іван Драч, засновник та перший голова Народного руху України. Написав книжки «Соняшник», «Протуберанці серця», «Коріні крона», «Лист до калини». А ще є автором кіноповісті «Криниця для спраглих» і кіносценарію «Пропала грамота». У 62-му році цього жовтневого дня народився український співак Лері Він, заслужений артист України. Сплеск популярності співаку принесла пісня «Вітер», яка надовго стала візитівкою виконавця не тільки в Україні, але й на території країн СНД. У 72-му році народився Емінем, справжнє ім'я Маршал Брюс Меттерс III. Американський реп-виконавець, актор та продюсер, багаторазовий лауреат Греммі. За православним календарем, 17 жовтня день Янгола відзначають Василь, Вероніка, Володимир, Дмитро, Михайло, Микола, Павло, Петро, Степан, Тихін та Яків. Ну, а ми продовжуємо цей день, продовжуємо цей ранок, і у мене є цікава новина. У Черкасах може з'явитися нова баскетбольна арена. Уряд готовий виділити 150 мільйонів гривень на будівництво баскетбольної інфраструктури в Черкасах і ще 4 містах України. І якщо місцева влада приєднується до фінансування, то вже через пару років черкаські мавпи гранимуть не на тісному комплексі «Будівельник», а у міській арені європейського рівня. Слухай, ну це класна насправді ідея. Я вважаю, що давно вже потрібно так змінити арену. І, Дім, у мене виникає запитання, як ти думаєш, якою вона буде? Слухай, ну у мене декілька варіантів є, я навіть в інтернеті піддивився. Деякі цікаві проекти. Пропоную тобі сьогодні обговорити їх. Давай подивимось. Ось, дивись. Ну це така велика, мені здається, для Черкас це ого, така це ще більше, правда? Так. От. А ось така, наприклад. Прекрасно. Трошечки поменше, навіть дві трибуни ми бачимо, два рівня. Ось і така. Так. Підійде. Через червоненьке, гарненько. І ось на відкритому повітрі. Як тобі? Прекрасно, але там потрібно попіклуватися, мабуть, про саркофаг якийсь, так? Щоб воно... Ні. А дощ, там, сніг? Ні. Не ні. Треба, так? Позитивні емоції від цієї позитивні. Великої арени, вони будуть повністю... Під дощем, це мокрий, вони будуть розвівати просто усі абсолютно хмари, тобто буде такий, знаєш, промінь гарного настрою, який буде відправлятися десь у космос. Ти впевнений, що це буде настрій насправді гарний? Черкаські мавпи, ми в вас віримо. Від вас залежить все. Навіть дощ, сніг, все рівно, не здавайтеся, ви спортсмени. Ну, слухай, Дім, достатньо цікаві варіанти, я тобі скажу, ти знайшов, можливо, ти підеш з цим проектом, скажеш, друзі, подивіться, як прикольно, і хотілося б, щоб це було саме так, ти знаєш, от, і через пару років я був би радий, я б ходив на баскетбол, але щоб не було це, як, знаєш, наче у нас там спортивна арена, там Черкаси, а виходиш, а там просто два кільця так асфальтом, знаєш, закладено, дві лавочки стоїть. Просто оновлення, так? Оновлення, так, таке. Ми не хотіли будівельнику, ось вам нове поле, площадка, таке схоже трохи на шкільну. Хочеться, щоб щось було реально масштабне і щоб реально було круто, щоб ми могли ще більше пишатися своїм містом. Так, але насправді атмосфера, от зал, він впливає якось так на твій настрій, на те, що ти хочеш туди приходити, тому що це так наче заманює навіть, так? Заманює, тим більше мені здається, що у нас є кльовий стадіон, його реконструкція.
реконструювали, чому б ні. Треба піднімати баскетбольну тему. Так, я хочу з тобою, навіть ті люди, які, наприклад, не цікавились баскетболом, вони, наприклад, дізнаються про те, що є нова класна арена, і у них буде мотивація для того, аби піти подивитися, яка ж вона. Так, друзі, тому дуже приємно, що над цим працює і наш уряд. Я думаю, що наша місцева влада також зможе підтримати, і ми вже через пару років зможемо отримати ось таку кльову арену. Що ж, будемо сподіватися, що дійде далі, чим обіцянки. Ну, а які новини ще актуальні у Черкасах та Черкаській області, знають наші колеги з Черкаської служби новин. Тож дивимось. Вівторок, 17 жовтня. Добрий ранок, Черкащино. Гнучкість, пластика, координація, хороші манери. Більше 3 років у Черкасах діє одна із перших професійних балетних шкіл. Тут займаються діти з 3 років. Для таких балерин заняття відбуваються в формі гри. Нині вони готують нову постановку. Називається вона «Снігова королева». А прем'єра відбудеться у лютому наступного року. Школу балету беруть з раннього дитинства. Маленьких балерин вчать робити реверанс, кроки з носочка і тримати спину. Знайомлять з позиціями рук та ніг. Ми беремо дітей з 3 років і поки вона займається до 13 років. Тобто поки ми набираємо, як правило, зараз вже 3-4 роки, 5 років новеньких дітей, всіх інших ми вже робимо невеличкий надбір. У нас ці групи вже сформовані і буде складно дитину, нічим не займавшись раніше, одразу втягнутися ко всім остальним. Каміла спочатку займалася художньою гімнастикою, потім – стретчингом. Згодом дізналася про балет. І ось уже 3 роки дівчина відвідує балетну студію. Серед відомих балерин Каміла має свого кумира. Мені найбільше подобається Поліна Семіонова. Вона виступає в театрі. Вона мені дуже в Берлінському театрі, вона мені дуже подобається. Ще я знаю Катерину Кандаурову, Діану Вішньову. В Україні балет став популярний ще в 20 столітті. Зараз ще не в кожному обласному центрі є професійна балетна трупа. В кожному місті є хороша і сильна школа. Дуже багато. Ми їздили на конкурс Івана Франковськ, там було більше всього конкуренції від ближайших конкурсів, які ми були. Ми були в Києві, в Одесі, Львові, багато де. А от у Івано-Франковську було у кожної категорії по чоловік 10. Але все одно наші дівчатки вибились на перші призові місця, ми цим дуже гордимося. Цікаво їздити на такі конкурси, якби діти бачать рівень інших дітей, інших шкіл, і вони стремляться розвиватися. Всебічний гармонійний розвиток, гнучкість, пластика, координація – ось що подобається Марії Терентьєвій у балеті. Навіть коли якесь па не вдається, це лише привід наполегливо працювати над собою і долати труднощі. Я їздила на мало конкурсів, більше всього мені подобався конкурс у Івана Франковська. Там ми зайняли з композицією 2-е місце. Там була така атмосфера, прямо в оперному театрі ми танцювали. Там було красиво. Ми виступали в «Долині роз» 16 сентября з танцем вальс Шопена. Скоро ми, може бути, поїдемо в Вінницю на конкурс з різними варіаціями. Кожен артист з переживанням перед виступом справляється по-різному. Я просто представляю, що вмісто зала зеркала я смотрю на себе і танцюю, і стараюся лучше всього станцювати. Той, хто вважає, що балет не для хлопців, точно помиляється. Адже він допомагає мати струнку поставу та витривалість. Мальчики у нас були. У нас один мальчик учився майже з відкриття нашої школи. І в цьому році він поступив в Київське хореографічне державне училище на 1-й курс після 9-го класу. Ми гордимося цим. За ідеальним виступом завжди стоять години, дні, місяці наполегливих тренувань, каже хореограф. Насправді, це небагато. 6 раз. Для їх возраста, там от дівчатам 12-13 років, для їх возраста це в
вполне нормальное время. У нас детки, которые вот начиная с 3 лет, они занимаются 2 раза в неделю, они по часу занимаются. Дальше уже 5-6 лет это у нас 1,5 часа, далее там 8-10 лет это у нас по 2 часа, они занимаются по 4 раза в неделю. И старшие они также занимаются 4 раза в неделю, плюс дополнительные там ходят к нам на растяжку, некоторые вариации отрепетировать, сольные номера. Ну, они уже у нас более живут, это нормально, так должно быть. Чем больше, тем лучше. Пасека любит ежедневные занятия. Нині юні балерини активно готуються до майбутніх конкурсів і спектаклів. У лютому на Черкасів чекає прем'єра «Снігової королеви». Ольга Котляр, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Збирали, пекли та готували усією громадою подарунки на передову. До Дня захисника України небайдужі селяни об'єднаної територіальної громади Білозір'я передали в зону АТО смачні бандеролі. До справи долучилися школярі, медики, підприємці та пенсіонери. Бачили, як на передову проводжали вантаж Вікторія Будавіцька. Тільки з дороги і знову на передову. Волонтери поспішають вже сьогодні вирушити в район Попасної та Докучаєвська, де в складі 10-ї та 92-ї бригад воюють військові черкащани. Вони вже знають про смачний вантаж і з нетерпінням чекають на нього. Хлопці так чекають цих подарунків. Ви знаєте, ми цей раз, як були в Айдарі, пиріжків привезли багато і вареників, але ж ну, всім же не достається, ми кожному роздаємо, ми приїжджаємо, кажуть, а вареники там будуть, ну хочеться їм домашнього. Щороку напередодні козацької покрови громада села Білозір'я, селища Ірдинь та хутора Баси гуртом готують подарунки військовим. Все розраховано до дрібниць, розповідає голова ОТГ Володимир Міцук. Задіяні всі охочі. Ми оголошуємо по радіо, що будемо бажаючи надати продукцію, будь ласка, буде їздити машина. Ми організовуємо волонтерів, школярів, плюс даємо соціальних працівників і представників сільської ради. І їдемо по вулиці, залучили приватних підприємців, зразу 18 автобусів, які проїхали по вулицях і бажаючи виносять продукцію, а діти складають до автобуса. Школярі завжди першими реагують на заклик про допомогу, говорить 9-класниця Аліна Слободяник. Дівчина разом з батьками ретельно обдумувала, що передати бійцям. Ми з сім'єю думаємо, що потрібніше бійцям, чого вони може хочуть, солодкого може, або теплого чогось. Сидимо всією сім'єю і вибираємо. Найменші школярики не менш активні, зазначає вчитель початкових класів Світлана Куманьова. Нещодавно її син повернувся із АТО, тож став найкращим порадником з вибору подарунків для бійців. Вони раді всьому тому, що їм передають. Все воно їм смакує. І ще більше він мене націлював, що нехай дітки, я сама працюю в школі, передадуть листівочки, бо ці листівочки, ці обереги, які ми їм передаємо, вони дуже дорогі для хлопців. Це частинка дому. Кухар-кондитер з 37-річним досвідом роботи Валентина Фатенко вже не вперше випікає смаколики атовцям. З сиром, капустою більше як 500 пиріжків приготувала жінка напередодні разом зі своїм чоловіком. Це стільки за 6 років, але я робила чоловік. Не хлібом єдиним вирішили в Білозірській академії футболу і відправили на передову футбольний м'яч. Війна війною, обід по розписанню, так, як кажуть, а спорт – це залог здоров'я. І ми хотіли передати цей м'яч від білозірської вихованців, білозірської академії. І хай би вони у вільний час все-таки займалися спортом. Волонтери обіцяють не баритися і вже зранку порадувати військових подарунками від земляків. Вікторія Будавіцька, Микола Назарчук, Черкаська служба новин. На цьому у мене все. Більше інформації у вечірніх випусках новин та на нашому сайті. Дякуємо, що з нами. Ось так, шановні телеглядачі, а ми продовжуємо наш ранок. І сьогодні до нас в гості завітала дуже відома людина в Черкасах, таких вузьких колах. Це мандрівник, який відвідав величезну кількість країн, побував у багатьох експедиціях. І ми сьогодні вас з ним познайомимо. Він розповість про останні свої пригоди, про останні свої подорожі. Тож, Олексію, доброго ранку. Вітаємо вас у нас в гостях. Доброго ранку.
Олексій, знаєте, коли знайомишся з мандрівником, одразу виникає запитання: так, перерахуйте, будь ласка, скільки країн і де саме ви побували. Тому я не можу просто уникнути цього запитання і кажу вам, хизуйтеся, будь ласка, що ви бачили, які країни. Ну, я никогда не считал количество стран, в которых я был, и не ставил себе за цель это сделать. Но у меня висит на работе карта, в которой я потихонечку зарисовываю те страны, в которых я был. Я был практически во всех странах Европы. Единственная страна из европейских, в которых я не был, это Чехия. Вот как-то все пути вокруг вели, до сих пор я там не побывал. Из каких-то дальних стран я был в Индии, я был в Японии, я был в Соединенных Штатах Америки. Ну, наверное, все из таких вот супердальних путешествий. Подорожуєте яким чином? Ви замовляєте якийсь тур чи самостійно собі продумуєте маршрут і їдете? Все свои путешествия я организовываю самостоятельно. Либо сам, либо с помощью своих друзей. Тобто є якесь таке ком'юніті, в якому ви просто списалися або зізвонилися, вже є знайомі, вже є друзі. І так, куди ви збираєтесь? Ми збираємось там в гори, експедиція є така-така. Збираємось, організувались і поїхали, так? Да, ну не так все просто, як от ви сказали на словах, але на самом деле таке ком'юніті є, і воно не ограничено тільки нашим городом. Це люди і з Києва, і з Кривого Рога, і з Львова, і з Харкова, і з різних городів, і з Дніпра. Из разных городов Украины. Но все люди, которые путешествуют, они так или иначе где-то пересекаются, где-то общаются на каких-то форумах, в Фейсбуке. И мы все в курсе, кто куда поехал, как, зачем и почему. Ну, а загалом, ваша подорож заключається в тому, що ви подорожуєте, наприклад, із рідними чи з друзями? Як саме вам комфортніше пізнавати світ? А по-разному, в зависимости от формата того путешествия, которое впереди. То есть, если есть там суровая какая-то гималайская экспедиция, то брать туда членов семьи, ну, как минимум, неразумно, потому что там опасно. Туда нужно иметь соответствующее снаряжение, подготовку и так далее. Это лед, это какие-то скалы, это веревки, это страховка, это отдельная история. Если же это путешествие такое вот недалеко, например, там проехать в Грецию, например, по таким неизбитым местам побережья, там, где никого нет. Великолепная страна, рекомендую всем для посещения на автомобиле. Просто в Греции летом прекрасно, и осенью тоже. Одна из немногих европейских стран, в которых можно спокойно стоять на берегу с палатками. То есть это вот для что-то нас... Чтобы не подходить? Нет. Ну, там вроде бы как формально не разрешено, но и не особо запрещено. А, ну, как бы, раз не сильно запрещают, то почему бы нет? Тем более, что это все мирно, спокойно, никто не палит никаких костров. Но великолепное Средиземное море, палатка, все очень бюджетно и класно. Скільки ви собі часу даєте для того, аби пізнати країну? Вам достатньо одного дня, чи це, наприклад, там тиждень? Як одного дня? Як взагалі от ви досліджуєте? Чи я маю на увазі, от коли їдете, наприклад, у подорож, ви обираєте кілька країн, чи ви зорієнтовані на те, щоб там тиждень або 10 днів конкретно провести в якійсь країні? Опять же, зависит от формата. Да, я забыл сказать про поводу того, что вот один день вы сказали. Единственное государство, в котором я был один день, за которого мне хватило, это Сейшельские острова. Я был на Сейшелах ровно 12 часов. Этого мне хватило, чтобы объехать главный остров по кругу, посмотреть пляжи, посмотреть на природу, подняться в горы, посмотреть на людей и улететь. Вот большего, как в моем понимании, большего Сейшелы не стоят. Вот на один день отлично, пролетом. Например, вот если такое маленькое государство выбирать, если выбирать большую страну, то познакомиться с ее как бы бытом, ну, не получится у вас за день, за два дня. Для этого надо выделять больше времени. И самое главное, в любом путешествии, которое вы хотите, чтобы оно было хорошим, интересным, нужно серьезно, хорошо готовиться. Благо, современные методы как бы наработки нашей цивилизации позволяют пользоваться интернетом, позволяют пользоваться и цифровыми картами, и связываться с путешественниками в разных частях мира, связываться с людьми, которые там живут, договариваться с ними заранее, потому что, как говорил один мой хороший знакомый, любой экспромт – следствие хорошей подготовки.
Яким чином саме має відбуватися підготовка? Ну, перше, нужно знать страну, да? На каком языке говорят, что там можно, чего нельзя, как, чем она славится, то что там, вот что нужно от нее взять самое интересное. Для того, чтобы это хотя бы такие вот узнать вещи, нужно прочитать немало отчетов, обзоров, желательно не только ну, русскоязычных или украиномовных путешественников, а зачастую, если это что-то далекое и дальнее, берется за основу англоязычные, немецкоязычные сайты. Надо читать, надо общаться, задавать вопросы. Тогда ты понимаешь, что вот в этой стране тебе интересно вот это, вот это, вот это и вот это. И начинаешь конкретно про каждую вид активности. Я не сказал, я сказал мало стран почему-то. Я был еще в Китае, я был еще в Монголии. Вот Монголия – та страна, которая, ну, не считая Грузии, России, само собой. Монголия – та страна, которая покорила, которая вообще выходит за рамки всех, всего нашего восприятия. То есть мы привыкли, Монголия – это что? Степ. Степ. Степ, вот, и больше ничего не может. Вот я сейчас скажу, что Монголия – это вообще не степ. Знаешь, что это такое? Это горы. Это страна, которая средняя высота над уровнем моря – 2,5 километра. Высота. Там есть горы, там есть ледники, ледниковые озера, быстрые реки, там есть барханы, пустыни. Ну, вот вообще уникально. И при этом там есть очень хорошая штука, там нет людей. Вообще нет людей. Там я в одном месте, там и все. Там классно. Круто. И если вы выбираете страну для того, чтобы посмотреть достопримечательности, например, то вы, соответственно, к этому готовитесь. Много людей, можно взять семью, поехали, например, там... лоукостом полетели куда-нибудь в Барселону, Копенгаген, Стокгольм, ну, куда есть дешевые билеты, можно слетать, особенно сейчас, когда безвизовый режим, Европа открыта, это очень, очень удобно. Полегшило безвиз, полегшило для мандрівників трохи? Ну не просто трохи. Да, это ну, настолько круто. Вот у меня последние там 5 лет все время открыты мультишенгенские визы, казалось бы. Ну, не так все это просто. Если ты, например, с немецкой визой прилетаешь в Италию, тебе обязательно зададут вопрос, а почему вы с немецкой визой прилетели в Италию? Хотя вот как бы все это единое шенгенское пространство. То сейчас мне вообще вопросов больше никаких не задают. В основном это штампик и you welcome. Классно. Це круто. Який крайній подорож у вас була? Ми знаємо, що ви от недавно були у Норвегії, це так? Да, действительно, в конце августа я вернулся из поездки в Норвегию. Ну, сказать, что это была просто поездка в Норвегию, наверное, неправильно. Это поездка, скажем так, по Скандинавии. Мы поехали на автомобилях из Черкас вокруг Балтийского моря и вернулись обратно в Черкасы на машине. Сколько это по километрам вышло? 8 тысяч километров. 8 да. тысяч. А сколько вы были в дорозе, если так вот порахувати? 25 дней. То есть месяц 8 тысяч километров? Да. Да. Ви все ж таки рекомендуєте подорожувати автомобілем? От виникають там проблеми із цим, чи навпаки, це оптимальний варіант для подорожей? Опять же, вернемся к целям и задачам этого путешествия. Автомобиль очень сильно развязывает руки. Он позволяет вам увидеть как, ну, очень многое. Например, путешествовать по Норвегии без автомобиля – это практически, ну, ну, не то, что нереально, это реально, но вы увидите одну малую ее часть, она очень большая. А на машине вы на своей можете проехать, как бы вот, как день. Мы, ну, не за один, не-не-не. Багато, ну, точек да, відвідати. Много, да, много точек разных. Можно арендовать автомобиль на месте, но тогда вы должны будете вернуться в эту же самую точку, что тоже, ну, скажем, примитивно к Норвегии это нормально. Но если это там какая-то другая страна, то, может быть, вам придется по одной и той же дороге проехать два раза, а я этого не люблю. Я люблю все новое, каждый раз что-то новое, интересное. Чтобы картинка постоянно изменивалась. Да, да. И вот на своей машине мы проехали там с севера на юг, всю Норвегию, ни разу не проехав по одной и той же дороге дважды. И каждый раз видели все новое. Чем вас выразила Норвегия? Природой. Да, природа уникальна, природа не похожа ни на что другое. Я видел много разных гор, высоких и низких, и зеленых, и красных, и фиолетовых. Но таких гор, как в Норвегии,
я не видел нигде. А Норвегия, она, это как вам сказать, вроде цивилизованная страна, да, но при этом с абсолютно дикой нетронутой природой. И что немаловажно, эта природа открыта для всех. То есть вот там нет никаких запретов на посещение любых природных объектов. Там есть закон, который регламентирует общение человека с природой. То есть природа – это национальное достояние, ее не имеют права никаким образом закрывать ни от кого. Приватизировать. Можно, да, то есть там, может, земля кому-то и принадлежит, но вы об этом не узнаете, там даже таблички нет, что она кому-то принадлежит. Ходить можно везде, ночевать в палатке можно спокойно. Везде, опять же, ну, есть ограничения не ближе, чем 50 метров до жилья, а если вы остановились на чьей-то приватной территории больше, чем на одни сутки, вы должны спросить у хозяев, можно ли вам здесь остановиться, на ихней земле. А если вы одни, только одну ночь ночуете, вы даже можете у хозяев не спрашивать, становитесь, раскладывайте палатку, живите, никто вам слова не скажет. Це на законному рівні? Да, абсолютно. Наскільки це дороговартісна країна? Норвегия, в моем понимании, ну, наверное, это самая дорогая страна, в которой я когда-то был. Поэтому я делюсь таким маленьким опытом. Не покупайте в Норвегии ничего. Все возить с собой. Да. Я, ну, могу сказать, что я там был дважды. Один раз зимой, один раз летом. И хорошо это или плохо, но я ни разу не пользовался никаким общественным питанием. То есть ни разу в ресторан или в кафе я не ходил. Потому что просто бутерброд на улице, ну, хот-дог, скажем так, стоит от 25 евро за штуку. 25? Евро за хот-дог. Угу. Да. Поэтому... Зараз математика просто в голове відбувається, и мы підраховуємо, скільки да. Це може коштувати. При этом килограмм макарон в магазине стоит 1 евро. Килограмм риса стоит 1,5 евро. Банка там тушенки стоит тоже приблизительно таких денег. То есть либо вы покупаете продукты там, либо везете их с собой и готовите там самостоятельно. Это живете в палатках, готовите самостоятельно, и страна из самой дорогой в мире превращается в самую обычную страну. И очень круто, что можно везде ходить и везде ставить палатки. Это фантастически. То есть взять, к примеру, Австрию, Германию или Швейцарию. Ну, красивенные горы, но ты ходишь как в каком-то зоопарке. Везде забор, туда нельзя, палатку ставить нельзя. Ходи только по этой тропинке, ходи только по этой тропинке. Ну, куча ограничений. При этом, да, там великолепно, красиво, классно, но чувствуешь себя немножко за решеткой. В Норвегии такого нет. Тебе намалювали просто таку наче лінію, так іди, да. Шагливо, шагливо. Да, да. Скажіть, будь ласка, ви сказали, влітку було і взимку. Чи відрізняється природа Норвегії оцією порою року? Одна від одної. Ну, звісно, відрізняється, але у неї є дуже багато спільного. Це дощ. Він йде і зимою, і літом. У нас була погода однакова, ну, були дні, коли була однакова погода, як в феврале, так і в августі. Плюс 6, сильний дощ, сильний вітер. От в феврале була така погода. И в августе была такая погода, абсолютно одинаковая. И вот в этом Норвегия, наверное, уникальна, у нее может быть стабильность. Да, стабильность. Ну, при этом, конечно, были и морозы зимой, было и жара летом, ну, плюс 15, это у них уже считается тепло. У нас, наверное, максимально было 19 градусов один день в Норвегии. Кажуть, що в Норвегії постійно йде дощ, і там десь якесь маленьке віконце є, де можна от, десь у червні або липні місяці, тобто от, вийти так, щоб уминити. Можна було побачити ось такі пейзажі, от, і щоб не було хмарно, не було туману і все інше. Це правда чи ні? Ну, статистика говорить, що приблизительно так. Із моєго посещення Норвегії, от із двох неділь зимою було сонячних днів 2. А в летом из 10 дней было 1,5 дня солнечных. Все остальное время это пасмурно или идет дождь. Но дождь там идет не такой, как у нас. А вот если он пошел уже, то он пошел уже так основательно, с утра до вечера, сильно. Ну и дует ветер. Ну. Ну, це якщо в автомобілі, тобто можна буде ще якось прогрітися там або у цьому. Mm-hmm. Яке спорядження туди необхідно з собою брати? Опять же, смотрите, какой вы вот, выбираете формат. Если
выбираете формат автобусно-автомобильный. Очень популярно в Норвегии путешествовать на кемперах. Это автобус-дом, да, в котором внутри есть туалет, душ, плита, кухня, диван. То есть ты вот едешь и живешь. Я в этом году попробовал. Отличная штука для путешествий по Европе. Просто супер. Ще треба, так? Да, отлично. А сколько за это потрібно викласти грошей? А я не знаю. У нас у моего друга он есть свой, и поэтому... Вам простіше було у цій ситуації. Да. От ми нам таких друзів. По снаряжению. Ну, неважно, куда вы путешествуете, у вас должна быть хорошая дождезащитная куртка, которая защищает вас от дождя. И при этом она нормально дышит для того, чтобы можно было пройти вверх и не вспотеть. Ну, точнее, вы вспотеете, но весь, вся ваша влага выйдет спокойно наружу и не будет вам мешать. Нужны обязательно какой-то утеплитель. Либо пуховый, там, пуховый свитер, пуховая жилетка, либо синтетическая, но тоже максимально легкая. Если вы, например, путешествуете самолетом, очень важен вес снаряжения. Все знаете, что лоукосты, они ограничивают перевозки багажа. Даже сейчас наше родное МАО продает все билеты только с ручной кладью. Так вот, существует снаряжение, которым можно лететь только с ручной кладью. Я, например, использую такие вещи, то есть палатка, спальник, коврик, личные вещи и какие-то там еще штучки у меня влазят в маленький рюкзачок, который можно брать с собой на борт, как ручную кладь. Вот есть и такое снаряжение. Такий лайфхак, вот, щоб не доплачувати за і зекономити. А ви посчитайте, один вес, одно место багажа стоит в одну сторону там 900 гривен приблизительно, будем говорить там 30 евро. Это берет Ryanair, Wizz Air, то есть основные перевозчики. Если туда лететь 900 гривен и назад, это уже 1800 гривен экономии на ровном месте, просто для того, что у вас вся снаряга влазит в ваш маленький рюкзачок. Это очень полезно, очень рекомендую всем использовать. Це чудово. По квиточкам, от ви кажете, що постійно відслідковуєте, за який час потрібно відслідковувати? Треба спочатку, мабуть, вибрати країну, запланувати собі подорож і вже починати відслідковувати квиточки дешеві. Як ви це робите? У вас є якась певна така своя система? Так, диктуйте сайти, як вони називаються. Опять же, тут є два підходи. Підход перший, який озвучив Діма, це ви знаєте, що от ви хочете в Норвегію, ви ходите на сайти, постоянно моніторите, когда будет у кого распродажа. У того или у нового перевозчика бывают акции, бывают там какие-то всякие разные интересности, и можно купить. Есть второй путь, когда вы просто ищете дешевые билеты куда-нибудь. Да, и это есть. Есть сайты специализированные, есть украинские, есть европейские, на которые попадают дешевые билеты. Это могут быть как и распродажи каких-то авиакомпаний, так и ошибочные тарифы. Есть и такая штука в авиакомпании. Ну, все люди все ошибаются, и где-то произошла ошибка. И за такую ошибку, ну вот из таких моих самых интересных наблюдений, это можно было слетать из Афин в Сингапур, туда и обратно за 90 долларов. Это круто. Да. Еще 100 до Афин туда и обратно, это получается 190 долларов, вы бы побывали в Сингапуре. Ну так... Я считаю, что это хорошо. Бюджетно. Ну, это, может быть, не бюджетно звучит, там, по сравнению, например, как слетать в Норвегию, да? Но это намного дальше, чем Норвегия, и туда не летают дешевые какие-то авиарейсы, авиалинии. Там все на порядок дороже. Да. Как вариант, что у нас тут бывает, очень много бывает распродаж в Польшу. То есть можно слетать туда-назад за 700 гривен, за 900 гривен сейчас. Ну, с ручной кладью, естественно, без багажа. Это дешевше, чем на поезде. Да, это реально дешевле, чем на поезде. Мое путешествие в Норвегию было зимой совершено вот такими вот лоукостами. Мы ехали автобусом в Варшаву, из Варшавы летели в Осло, а обратно летел я из Осло в Гданьск, из Гданьска в Киев. Вот это путешествие все стоило мне 44 евро билеты на самолет и 350 гривен билет на автобус и 170 гривен билет на поезд до Львова. Вот можете посчитать, где-то 1500 гривен я потратил на то, чтобы съездить в Норвегию и вернуться обратно. Зараз нас слухають і, мабуть, не можуть навіть повірити в те, що таке існує. А насправді ми бачимо, що
потрібно тільки цікавитись. І, як я зрозумів, є два варіанти, коли ти вибираєш країну і сидиш моніториш дуже довго. Да. А другий варіант – це коли в тебе є варіант, так, я хочу подорожувати. Заходиш і вибираєш те, що по тебе подешевше є. Да. Ну, воно не кожен день з'являються такі пропозиції, але достатньо регулярно. Треба бути готовим такі... хапнути, як речі. Так, і це треба приймати рішення молниеносно. Воно не буде висіти в сіті там день, два, три, воно не буде вас чекати. І... Ну, как пример приведу, когда-то у меня выпал, выпал тариф. Джекпот такой. Да, $250 туда и обратно из Киева на Филиппины. $250. Ну, как-то одному лететь было несподручно. Я позвонил одним друзьям, вторым друзьям. Они там, ну да, сейчас мы подумаем, там почесались туда-сюда. И... Вечером они мне позвонили, говорят, ну хорошо, берем. Я говорю, они, ребята, надо было решать за час, уже все, такого тарифа нет и не будет больше. То есть это, ну вот буквально может быть решаться момент часами. Момент зашел и треба брать сразу. Но это если там совсем дешево хотите. Угу. Если не дешево, можно, ну вернее, если дешево, там по-другому придумать. Есть вариант лететь из Польши. То есть в Польшу, вот как я летел, добираемся автобусами, сейчас ходят поезда отлично в Польшу, вы можете с Польши лететь во много-много разных стран. В частности, популярно сейчас на Канары, туда можно сходить, нормальный трекинг, сходить с рюкзачком, погулять. Так вот, билет туда и обратно можно купить за 60 евро. Это на переводе в гривну 1700 где-то гривен из Кракова, например, есть билет туда и обратно. Ну, где Канары? Это в Атлантическом океане за 1700 гривен. Я думаю, все что это выявляется не дуже дорого. Близько. Знаходиться від нас, оскільки кожен із нас думає, що це неймовірно далеко і малює собі цілий рік він собі малює ту подорож в Єгипет або в Туреччину, де all inclusive, і воно ж грошей коштує, розумієш? А тут є такий варіант цікавий. Да, ці варіанти є кожен день, і треба просто захотіти і знати як. Ну, знати як, я ж кажу, сучасні средства там общения дозволяють узнати все. Це все написано, нужно тільки наклонитися і це взяти. А не сидіти, то дуже важко. Да, сказав, ладно, я куплю тур в Єгипет і полечу, як обычно, в Єгипет. Но опять же, в Єгипті вас кормять, поять, і от оно море, а тут треба все добувати самому. Тут треба самому проложити маршрут, самому собрати снаряження, самому пригласити друзів, самому боротися з всякими трудностями. Тому що путешествие автомобілем по різним странам, воно включає прохождение границы на автомобілі. Потом страховка, потом правила дорожного движения в разных странах. Знаете, как на левостороннем движении прикольно ездить, когда ты все время привык по правой стороне ездить, прилетаешь в страну, с которой левостороннее движение, садишься за машину, едешь по другой стороне, и все, у тебя шиворот на выворот. Сначала голова кругом идет. Ну, потім ближче к вечору привикаєш, і вроді вже все нормально. Виходиш із зони комфорту, то трохи інші умови проживання. Скажіть, будь ласка, ви сказали про страховку, але загалом я думаю, що ви аптечку із собою возите, правильно? Що там має бути? Про що, от, звісно, людина має подбати для того, аби подорож була, ну, справді хорошою і здоров'я не зіпсувало її? Ну, я не медик, я не доктор, але у нас є прийнято два типи аптечки. Первая – это аптечка индивидуальная, это то, что вы берете с собой ваши какие-то, вот вы знаете про свои какие-то проблемные места, и вы знаете свой набор там каких-то препаратов, личные. Там у кого-то натирает пятка, он знает, что у него там все время, вот он берет там с собой запасной лейкопластырь там или что-нибудь еще. Запасную пятку. Да, у кого-то часто болит горло, он берет там какие-то от горла таблетки, у третьего еще чего-то. Вот. И есть общественная аптечка, ну, мы ее берем в какие-то экспедиции. Ну, там уже более серьезный этот сбор, там есть уколы, там и адреналин, там, если, например, мы идем в горы высоко, то там дексаметазон. Ну, это уже не в рамках, наверное, программы, это уже специализированные аптечки, которые с помощью медиков, а мы стараемся брать медиков в каждую поездку, ну, что, ну, зачастую медики, они и есть путешественники в том числе. Если вы посмотрите на известных блогеров, среди них тоже есть блогеров-путешественников, среди них тоже есть медики.
И либо, если просто знакомые есть, они помогают это все делать. Потому что мало собрать аптечку, надо знать, как этим всем пользоваться. Надо знать, как оказать первую помощь, наложить жгут, остановить кровотечение. Слава Богу. Диагноз, например, или что там? Ну да, да. Потому что если ты находишься, например, в автономном путешествии, что такое автономное путешествие? Это если ты никак не граничишь с цивилизацией. То есть вот мы там плывем где-то по какой-то реке, там сибирской, таежной, и мы можем там 20 дней не видеть людей. И даже если бы мы очень захотели вот в этот момент поехать на скорой в больницу, это невозможно. То есть никто тебя не приедет, не спасет, не заберет. Ты только на свои силы полагаешься, только на себя, на свое снаряжение, на свою осмотрительность, на свой опыт. И все хорошо, не было никаких несчастных случаев. Ну, це захоплює, це насправді захоплює, оскільки в тебе виходить не оцифрований світ, а він повністю аналоговий, такий, який він є. І мало того, він такий, який він був до нас. Тобто, от там, ми тут в цивілізації, у нас є комп'ютери, ноутбуки, тепло нас гріє, дує, охлаждає. А мы же так живем только последние там лет 50, лет 200, еще более какие-то комфортные условия. До этого человечество жило как? Пещера, костер, лес, палка, яблоко сбил, там зверя убил, вот так. И так мы жили, как человечество, в смысле много-много тысяч лет. И только чуть-чуть мы сейчас живем в комфорте. И вот разбудить в себе вот то старое опыт, он остался накопленный поколениями. Погружаєшся, ти розумієш, як жили предки, і розумієш, як їм було дуже непросто. Як потім дивитися на цей світ цими очима. Ну так. Міняються цінності на самом деле. То, що для чоловіка, ми для кого-то головне, матеріальна составляюча, щоб у мене була самая класная мягкая машина там или что-нибудь ещё. Там эта мягкая машина никому не нужна абсолютно. Не для твоего выживания она там вообще не нужна. Переосмысливается очень многое. Відбуваються інсайти і потім це все напряму приходить уже в життя, в соціум. Як повертатись? Потім треба ще такий процес адаптації пройти. Так, кажуть, віддихати після відпочинку. От якщо ти з якоїсь серйозної експедиції повертаєшся, то перші там 3-4 дні ходиш по вулицям і не розумієш, люди придумали собі кучу проблем і намагаються їх вирішити, а ти дивишся на це все. О чем вы, ребята, о чем? Все совсем не так. А потом опять эта рутина закручивает, работа, проблемы. И уже начинаешь планировать наступную подорожь. Да, зачастую некоторые такие серьезные экспедиции, вот я вам скажу честно, серьезные экспедиции готовятся от года до двух. Это занимает подготовка серьезной экспедиции. Это какой-нибудь месячный там водный поход высшей категории сложности куда-нибудь к черту на рога далеко. Олексій, ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що занурили нас у світ подорожей і, можливо, змотивували багатьох наших... Привідкрили трошечки цю дверцяту. Так, телеглядачів все ж таки вирішити і трошки змінити свої маршрути до інших країн. Дякуємо вам за це. Дякуємо величезне за спілкування, Олексій. Ні за що. Чим змогу, помогу.